зараз, знімаючи це інтерв'ю, не хочу показувати своє обличчя, бо це не про персоналії, це про образ розвідника. Ми зустрілися з офіцером головного управління розвідки Міноборони напередодні професійного свята, аби розповісти вам історію бойового досвіду ще тоді воїна диверсійно-розвідувальної групи. Його позивний неодноразово чув противник в ефірі радіозв'язку і точно запам'ятав назавжди. Настрій був відразу показати, що ні, ваші плани будуть зруйновані, у вас нічого не вдасться. І питання було лише одне, де противник, хочемо йти його знищувати. Він у дитинстві не мріяв бути військовим, однак згодом батьки віддали його навчатися до військового ліцею, засновником якого був ветеран УПА. Почали деколога українського націоналіста. І от там от дали чітке розуміння, що таке свідомий громадянин. Відповідно, після того вже було чітке розуміння того, що треба продовжувати цей шлях, пішов вищий військовий навчальний заклад. У 2014 році Вітязь потрапив на Донбас у складі розвідки. За кілька років звільнився у запас, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся на службу. Ми їхали в Гостомельський аеропорт з очікуванням нашого першого бою і показати, що ніхто їх тут хлібом і сіллю зустрічати не буде. Ми шукали бою. Діставшись литовище, Вітязь з побратимами отримали наказ висунутися за межі та забезпечити безпеку артилеристів та техніки. Той момент почався саме цей рок-н-рол, який я навіть в кіно не бачив, навіть такої кількості авіації. Я був кулеметником, ми почали пробувати гатити конкретно я з кулемета, покатися дрюми, котрі отак завісали тобою 50 метрів. Ти розряджаєш туди довгу чергу, чуєш, як просто кулі дзвінчать від його борт, він броньований, і він собі далі прямує. Там було більше 20 гелікоптерів, також товариші мої пробували снуп вражати. Через щільний вогонь ворога командування віддало наказ відступити. Тож після боїв у Гостомелі бійці змістились ближче до Києва і очікували можливий наступ колони вже на саму столицю. Там допомагали суміжному підрозділу, а потім був перший виїзд до Мощуна. У нас була інформація на те, що по іншу сторону річки стоїть підбитий БМД чи БТР, і ми почали планувати, яким чином пройти до нього. Там зайшли взаємодію з цивільним, а конкретно з батюшкою, котрий нам все підказав. У цей час навпроти Мощуна зайшла російська колона з більше як 20 одиниць техніки. Противник розвідував ситуацію та примітив собі потенційне місце для створення плацдарму на іншому боці від річки для подальшого наступу. Тож перед українськими бійцями постало завдання – підірвати міст. Ми біжимо до мосту, бачу я цю закладку, мало бути дві ТМ-ки, закладені під міст. Перестановці одну втопили, ініціюємо підрив, з цього підриву результату рівно ноль. І в цей момент ми спостерігаємо, як ця колона починає вертатися назад. Ми лежимо в 50 метрах від них, і там рахуємо перша, друга, п'ята, десята, вже на 20 я вже перестаю рахувати. В той же час ті снайпера, з котрими я був, висунулися на позицію, почали нас перекривати, почали відкривати вогонь по десанту, котрий зустрічав, там був на броні. Після бою пішли на зачистку. Там група і отримала деяку інформацію. В планшеті виявляємо дуже цікаві відомості, котрі потім були передані нашому керівництву. Я впевнений, надалі ця інформація пішла нашим партнерам, і вона стала для них такою звісткою в плані того, що якщо ви думаєте, що ця історія лише про Україну, то це не так. Були випадки і дуже тісного контакту з ворогом. Вітязь згадує, як в один із днів підійшов до ворога занадто близько. За попередньою інформацією, на сусідній вулиці мав бути Азов. Тож, коли з-за рогу вийшла мала група, Вітязь прийняв їх за своїх. Але з кожним метром розумів, наближається до ворога. Ходимо в діалог. Звичайно ж, на російській мові, ви хто такі, а ви хто такі, я не знаю, що ви тут шарахаєтесь, виглядаєте з-за угла групи в 800 метрах відсюда, йдіть сюди, я говорю, та йдіть ви сюди, нам ту сторону погнали, а ти откуда, от, я там з Ростова-на-Дону. Після ближнього бою ворог почав відступати. Ми з побратимом
найфом спускаємося там в траншею, там просто крутина масла, ми спостерігаємо цю групу, котра спиною до нас рухається від нас. Ну, відкриваємо туди вогонь двома чергами. Ми відпрацювали, відразу відкотилися до своєї позиції, знову ж підняли пташку і розподілили таким сом, щоб взяти під контроль також перехрестя. Розвідники постійно пересувалися Київщиною, допомагали суміжникам, виконували диверсійні та бойові завдання, а ще евакуйовували поранених. І от 13 березня група бійців разом з Вітязем знову висунулась на зустріч противнику. Під час цього бою чоловік отримав тяжке поранення. Проходить декілька секунд, ти починаєш розуміти, що все ж таки ти живий, я піднімаю обличчя, на очі накочується кров. Розумію, що мені треба змінити мою позицію, відкотитися, не зміститися. І щось не виходить. Починаєш вести внутрішній діалог в плані того, що з тобою. Знайди в собі сили, зборися. Я запрошую допомогу своїх побратимів, вони хтось прикриває, а хтось вже здійснює евакуацію. Чоловіку знадобилось 7 місяців на відновлення, та службу він не покинув. Тепер Вітязь – інструктор, передає свій досвід новобранцям. Дуже важливо кожного бійця стимулювати до того, щоб він був готовий оцінювати ситуацію і був готовий видавати рішення. І ти підводиш людину до того, що саме йому треба в ході там стрес-фактора залишатися з холодною головою і бути спроможним приймати рішення. І на будь-якому етапі ми то розуміємо, да, що може статися будь-що. Але коли людина починає це робити, і ти, наприклад, на етапі висадки, неважливо, з ББМ або з гелікоптера, відразу 300, а там от прямо на виході, що робити? Про вибір, який зробив в юності стати військовим, каже, не шкодує. Зараз на рахунку Вітязя знищена техніка та особовий склад ворога та робота у тилу противника. Зокрема, на цих кадрах він разом з побратимами виявили бойову машину десанту і знищили її з трофейної зброї. Нині ж досвід Вітязя переймають та наслідують інші бійці. Карина Подленко, Микита Воробйов та Валерій Ситюк, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».